Четверо людей, ймовірно, причетних до пожежі у харківському будинку для літніх людей, затримані. У місті та області перевіряють геріатричні заклади. Нагадаю, напередодні через пожежу у харківському пансіонаті «Золотий час» загинули 15 людей. Про нові подробиці трагедії та перебіг розслідування. Далі Оксана Нечепоренко. Хоспіс Харківської міської лікарні. Сьогодні тут перебувають четверо з 5 постраждалих під час пожежі у приватному будинку для літніх людей «Золотий час». Тепер вони житимуть тут постійно. Стан задовільний, але є проблема. Двоє з людей абсолютно адекватні і двоє людей у зв'язку з перенесеними раніше захворюваннями не мають доступного повного спілкування з медичними працівниками. Ще один постраждалий у тяжкому стані у лікарні швидкої допомоги з опіками. Згоріла будівля, обнесена стрічкою. Тетяна живе поруч, розповідає, бачила мешканку будинку взимку роздягненою. Її забрали працівники пансіонату. Сказали, вона просто утекла. За 80 років, 85, вона еле-еле йшла, але вже гололід був, якраз перший гололід був. Ну, я так розумію, що погано, тому що вона, діточка, ті потім розкажуть, але я не хочу повертатися, не хочу повертатися. Участковий должен знати, що тут твориться. Та що саме відбувалося за парканом, сусіди не знають. Дом престарілих, він не мішав, в принципі. Всі люди мирно жили, робочі приходили, уходили. Все тут закрито під 7 замками. Власника будинку, орендарів та адміністратора «Золотого часу» затримали ще у четвер. Тепер їм мають оголосити підозру. Прокуратура вимагатиме запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тим часом у мережі з'явилася інформація, що у власників це не єдиний незаконний пансіонат. Чи це так, знімальна група «П'ятого каналу» приїхала дізнатися за однією із заявлених адрес. Бо за цією адресою є таке повідомлення, що ніби існує хоспіс. Ні, це частний дом, ви ошиблись адресом. А от сусіди стверджують, тут справді був будинок для літніх людей. Власники та персонал, мовляв, ставилися до стареньких добре. Там дуже багато жили, там. Вон, видно, арендний домик, що таке. Від учора у місті почалися рейди притулками для літніх людей. Тільки неподалік будинку, де сталася трагедія, таких виявили 2. Там зараз проводять оперативні слідчі дії щодо встановлення законності перебування. Те, що там порушення є щодо норм перебування людей, це абсолютно точно, тому що там дуже велика кількість людей по відношенню до площі цієї будівлі. У місті та області таких закладів виявили 26. Та якщо дотримання санітарних норм там ще перевіряють, то щодо легальності закладів у правоохоронців сумнівів немає. Дані заклади, вони по закону не передбачають обов'язкове ліцензування. Кримінальна відповідальність настає у разі перебування даних осіб в примусовому порядку. На даний час осіб, які в примусовому порядку перебувають в даних закладах, нами не встановлено. Робота приватних пансіонатів для людей похилого віку законодавчо не врегульована, підтвердив президент Володимир Зеленський. Він у Харкові приїхав на місце трагедії. Ставити задачу треба по всій країні знайти такі об'єкти, щоб ми їх знаходили не в такі трагічні моменти, коли пожежі, коли втрачено 15 людей, на жаль. Слідчі дії тривають. Серед версій причин трагедії – несправність електроприладів, несправність електрики загалом та навіть підпал. У суботу ж по всій країні оголосили День жалоби. Оксана Нечепоренко, В'ячеслав Кузьменко. Харків, П'ятий канал.